Чемпіонат, який завершився у вихідні, розпочався 20 жовтня минулого року. За звання чемпіона змагались 94 команди зі всієї області. Переможцем стала команда «Хелпікс». Надзвичайно цікаво на напруженому матчі, в драматичній боротьбі ця команда обіграла команду «Динамо ГУНП». І виборола право представляти Хмельниччину тепер на чемпіонаті України з футзалу серед аматорських команд. Чемпіонат фінальний відбудеться в Житомирі 22-24 березня. Цьогорічний чемпіонат за рівнем гри був найрейтинговішим. За словами Артема Гласа, професійний рівень команд зростає. Команда «Хелпікс» вперше в своїй історії взагалі стала чемпіоном преміум-ліги. І це однозначно, я думаю, для цієї команди є успіхом і стане поштовхом для того, щоб, ну, напевно, рухатись вперед і досягати ще більш високих спортивних цілей. А загалом, наприклад, хочеться відзначити, що за останні 4 роки в нас 4 рази змінюється чемпіон. Після завершення преміум-ліги з футзалу стартували змагання серед ветеранів двох вікових категорій – 35+ за участі 7 команд та 45+ за участі 3 команд. Гравець команди «Конформат» Анатолій Лановий грає у футбол 43 роки. У нас в команді 15 років є, так по сьогоднішній день ще займаюся, граю. І на даний момент, поки маю можливість, буду грати. І хочу всім сказати, що поки ще людина щось може, вона комусь потрібна. Змагання з футзалу серед ветеранів триватимуть місяць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.